Це на перший погляд, що тут у саду тернопільських акторів Віталія та Наталії Логових росте 800 сортів ірисів. Це карликові та бородаті іриси різного зросту, форми та забарвлення. Чоловік розповідає, щоб доглядати за квітами, приїздить сюди щодня перед репетиціями в театрі. Каже, має журнал, куди записує усю інформацію про іриси. Тут графік підживлення, тут графік оброблення, тут у мене схеми намальовані, де вони ростуть, ці риси, під якою назвою, під яким номером. Зараз не потребує такого догляду, крім поливу, але знову ж таки помірний полив, тому що квітка вона не дуже любить воду. Кожен сорт квітки має свою назву та автора, розповідає Віталій Логовий. Зимонька зима, трошкіна. Це є ковчук, бачите, вишивка осіннім листям. А оце танго журавлів. Ви подивіться, яка квітка. Дихий захід. Також повелитель морських глибин. Подивіться. Морська регата. Це ірис Ігора Хороша, Іван Марчук. Ці рисочки по ньому такі, ніби техніка Марчука, сива голова. І оці вуса такі його марчуківські. Сім'я Логових вирощує іриси 5 років. Цю справу успадкували від матері дружини, розповідає Віталій. Дуже любила цю квітку, вона мала 25 сортів і лишила нам у спадок ірис. Він захоплює своєю красою. Ця квітка неймовірна. Мало того, що вона має оригінальну форму, вона має приємний аромат. Щороку поповнюють колекції новими сортами ірисів, каже чоловік. У нас є в своїх планах, щоб цю квітку бачило якомога більше людей. І ми хочемо створити такий парк квітів. Віталій каже, вірить, що іриси мають магічну силу. Ірис, він захищає оселю і ту обіця від пристріту, від якихось таких різних, як так кажуть, народі вроків. Тому, коли в дворі є півники наші українські чи ірис культурний сорт, це означає, що ми захищені. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.